Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. 850 дітей вакцинували в Тернополі за останній тиждень. Це на 600 дітей більше, ніж попереднього, повідомив медичний директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма. За його словами, з 1 вересня дітей без наявності щеплень не будуть допускати до навчальних закладів Тернополя. Таке рішення прийняла 15 травня цього року регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при облдержадміністрації. Більше про це в сюжеті Світлани Лазорик. Це загальноосвітня школа номер 24. Нині тут навчається 1730 дітей. З них 142 йдуть цьогоріч до першого класу. Першокласники всі вакциновані, каже директор цього навчального закладу Ігор Каразія. А от серед старших дітей є 400 учнів, які частково вакциновані. Ми зібрали класні керівники зібрали батьківські колективи, і вони пояснили, що по суті ніяких протипоказань немає. Вакцинація абсолютно безкоштовна. Тому, якщо десь на кінець травня у нас було частково вакцинованих 400 дітей, я думаю, що за літо ситуація змінилася, тому що батьки також розуміють. І думаю, що можливо, якщо і будуть випадки, то це будуть одиночні випадки, і тоді ми вже відповідно будемо вирішувати, як працювати з тими дітьми. Звернень батьків щодо індивідуального навчання невакцинованих дітей поки що не було, каже директор школи Ігор Каразія. Якщо хтось з батьків звернеться, то навчальний заклад піде на зустріч. Ми готові і забезпечимо, тому що у нас відпрацьовано вже, як працювати індивідуально. У нас ще можливий такий варіант, як дистанційна освіта, тому це не є проблема зараз. Тим більше закон це дозволяє. Наказом по школі створюється певна група вчителів, розподіляються години, і тоді вчителі відвідують дитину вдома і навчають. Тернополянка Юлія Петрик – мама двох дітей проти вакцинації та проти індивідуального навчання. Вірю, що наша країна є бідною країною. В бідну країну зазвичай віддають вакцини і все інше, інші препарати найнижчої якості. Тому що на людях, найбідніших, можливо, або поекспериментувати, або переконатися, що воно погане або хороше. І тому я вважаю, що наші діти є піддослідними кроликами. Нам вивертають руки. По великому рахунку, ми в безвиході. Тому що вдома навчатися – це не дуже варіант. Дошкільний заклад номер 10 відвідує 275 дітей. Завідувачка Жанна Шкварок каже, щороку педагоги повідомляють батьків, вихованців дитсадка про обов'язкову вакцинацію. Ви бачите, якою небезпечною є ситуація на сьогоднішній день в Тернополі по кору, наскільки це важливо. Тому ми будемо перевіряти ретельно, без щеплень до дошкільного закладу приймати не будемо. Чи мають право невакциновані діти відвідувати навчальні заклади, коментує юрист Роман Марченко. Чинне законодавство України передбачає, що діти мають бути вакциновані, аби бути прийняними до дошкільного закладу. Це загальне правило. Звичайно, як з будь-якого правила, є виключення. Наприклад, дитина не може бути вакцинована через якісь свої особисті медичні проблеми. Тоді в такому випадку збирається консиліум, і вони вирішують, що якщо ситуація в країні епідеміологічна нормальна, ця дитина може бути зарахована без щеплень до дитячого садку. Але за загальним правилом, кожна дитина, яка йде в дитячий садок, має бути зі щепленням. Звичайно, законодавство України передбачає, що батьки, які остаточно приймають рішення, чи робити щеплення, чи ні, вони можуть відмовитися від цього щеплення. Але так само, як батьки мають право на це, держава має право не допускати таких дітей до навчання в дитячому садочку. У Тернопільській міській дитячій поліклініці на вулиці Гоголя вакцинують дітей щодня з 8 до 20 години. За день роблять близько 130 доз, каже медичний директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма. Усі вакцини безкоштовні. Якщо в кінець липня, початок серпня до нас на 6 педіатричних філіалах зверталися в середньому 180-200 батьків для проведення профілактичних щеплень і, як правило, планових, то на сьогоднішній день за останніх
за останніх 5-7 днів кількість дітей значно збільшилася і становить приблизно десь 850-900 дітей на поліклініку. Це приблизно по 120-130 чоловік на кожному педіатричному філіалі. Це відрадно, ми готові прийняти. Вакцини на сьогоднішній день є в достатній кількості. З початку року в області на кір захворіли 3600 осіб, з них 65% – діти. Для порівняння, минулого року за цей же час захворіли 2700 людей, повідомила педіатр відділу надання медичної допомоги населенню обласного управління охорони здоров'я Майя Голяк. За півроку на Тернопільщині проти кору вакцинували 6892 дитини із 11 тисяч дітей віком 6 років. Також щеплення в області зробили 4373 дітям віком до року із 8505 таких дітей. За липень вакцинували на 10% більше, ніж у червні, повідомила Майя Голяк. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Звернень батьків щодо індивідуального навчання в Тернополі невакцинованих дітей поки що не було, повідомила начальник управління освіти Тернопільської міськради Ольга Похиляк. 92 школярів загальноосвітніх закладів Тернополя відзначили іменними стипендіями Тернопільської міськради в галузі освіти. За проєкт рішення про призначення стипендій під час сьогоднішньої 37-ї сесії міськради проголосували 35 депутатів. Марта Левицька стала стипендіатом премії імені Ігоря Герети у номінації «Історія та краєзнавство». Дівчина навчається у Тернопільській школі номер 3. Вона член міського учнівського парламенту «Наснага», зайняла третє місце в обласному етапі Всеукраїнської олімпіади з історії. Розказує, як стала стипендіаткою. Подати якби заявку на стипендію мера мене майже заставила моя класна керівничка, адже минулого року я вже брала якби участь, але, на жаль, не прийшла. І цього року для мене стало величезною несподіванкою те, що в мене вийшло здобути цю стипендію. Я планую поступити на міжнародні відносини або політологію і стати, можливо, депутатом. Серед стипендіатів – п'ятеро учнів Тернопільського технічного ліцею. Назар Колісник – один з них. Він став стипендіатом премії імені Володимира Левицького з математики. Хлопець каже, це його улюблений предмет. Я ходив на олімпіади ще з 5 класу, а коли перевівся в ліцей, то в перший же рік навчання пішов на олімпіаду, зайняв третє місце в місті і друге місце на області. І мене після того подали на мерську стипендію. Це свого роду престижно, то, що ти за свої знання, за свої навчання і за свою працю отримуєш винагороду. Тобто ти старався, ти не просто так вчився, ти вже навчаючись маєш за це свої власні гроші. Іменними стипендіями обдарованих дітей відзначають з 2016 року, повідомила начальник Тернопільського міського управління освіти Ольга Похиляк. За її словами, з початку нового навчального року стипендіати будуть отримувати 300 гривень щомісяця. Вона розповіла, як працювала конкурсна комісія. Кожен заклад представляв своїх учнів, теж рішення було прийнято радою школи. Це нагороди різного рівня, починаючи з міського, обласного, всеукраїнського і міжнародного рівня. Це участь і перемоги в різних в роботі Малої академії наук, олімпіадах, в різних конкурсах. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Іменними стипендіями Тернопільської міськради школярів відзначили в номінаціях «Мовознавство», «Літературознавство», «Історія», «Географія», «Фізика», «Біологія», «Математика», «Мистецтво» та «Фізична культура». Серед номінованих також шестеро випускників, які отримали 200 балів на зовнішньому незалежному оцінюванні. Їм вручили сертифікати на 2000 гривень, повідомила Ольга Похиляк. 25-річна дівчина, яку сьогодні на вулиці Мазепи в Тернополі збив автомобіль, зараз в лікарні швидкої допомоги. Про це повідомила заступник директора з медичної частини лікарні швидкої допомоги Світлана Вус. Сьогодні вранці швидкої допомоги біля 9-ї години була доставлена у нас пацієнтка, потерпівша в ДТП. Діагноз виставлений – закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забіг грудної клітки, множинні рани та осаднення м'яких тканин, голови, тулуба і верхніх і нижніх кінцівок. Стан її середньої степені важкості стабільний.
Аварія сталася близько 9 ранку. Позашляховик «Цитроєн» наїхав на дівчину, коли та переходила дорогу на пішохідному переході, розповіла Світлана Вус. Наразі в Нацполіції області дорожньо-транспортної пригоди не коментують. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.